є на Тернопільщині мальовниче село Струсів. Там здавна виховували чудових дітей. Тут народився маленький Миколка Конрад. Хлопець зростав охочим до науки і плекав глибоку віру в Бога. Тому батьки віддали його до школи отців Салезіан. А ті, побачивши його здібності, скерували у Рим. Звідти він повернувся доктором філософії та богослов'я. У віці 23 років Микола Конрад одружився і був рукоположений на священника. Отець Микола мріяв учителювати, і його мрія здійснилася. Він навчав у Бережанській, Теребовлянській та Тернопільській гімназіях. От би у мене був учитель з римською освітою. Великі люди виховують великих людей. Учнем отця Конрада був майбутній митрополит Йосиф Сліпий. Мав отець Микола великий хист навчати молодь. Конрад мав чудову дружину Антоніну. І було в них четверо дітей – два сини і дві доньки. Звісно, що чемні та розумні. Майже як я. Спокійне життя сім'ї перекреслила Перша світова війна. З Тернополя довелося виїхати за кордон. Під час війни отець Микола душпастирював в угорському місті Градиці та в таборі українських біженців у Швейцарії. Додому до Тернополя Конради повернулися, коли війна закінчилась. Пізніше талановитий священник і вчитель на запрошення митрополита Андрея Шептицького почав викладати у Львівській богословській академії. Згодом став деканом філософського факультету. Декани – то як директор школи, тільки в університеті, де вчать не дітей, а молодь – студентів. Отець Микола дуже переживав за українську молодь. Прагнув прищепити їм любов до батьківщини і вірність Божим заповідям. У Львові він створив студентське товариство «Обнова», гаслом якого було «Україна для Бога». Настав тривожний вересень 39-го року. Почалася Друга світова війна. Більшовицькі війська захопили Галичину. Життя людей різко змінилося. З приходом радянських військ церкви, школи, інститути зачиняли. Священників, вчителів, викладачів викидали з їхніх домівок. От і отець Конрад з сім'єю залишився без дому, але не без роботи. Вирішив отець з сім'єю їхати до сестри в Яворів. Дорогою до Яворова у селі Страдч віз із Конрадами зустріли місцеві селяни. Вони були дуже стривожені. Ось які наші священники. Припекло і тікають за кордон. А в Страдчі навіть душпастиря нема. Дізнавшись, що в парафії села Страдч нема священника, отець залишився там. Може, комусь і дивно, що декан і знаний у світі богослов не втік туди, де краще жити. Залишився у бідному селі. Але це і є справжній священник від Бога. Розповідають, що коли отець перевозив на високу Страдицьку гору свою родину, старенька мати його дружини захвилювалася, глянувши, де їм доведеться жити. «Люночку, куди ж ти мене привіз?» «Дивіться, мамо, яка гора! Звідси так близько до Бога!» Коли німці напали на більшовиків на четвертий день війни, а саме 26 червня 1941 року, отець Конрад і дядь Володимир Прийма пішли сповідати стареньку жінку. По дорозі їх зупинили більшовики і за віру вбили обох. Так світ втратив отця і мирянина, а у небі засяяли, як зірки, два небесні захисники. Як небесні заступники, отець Микола і дяк Володимир готові помогти усім, хто в біді.
святий Іван Павло ІІ проголосив мучениками отця Миколу і дяка Володимира. І вони є нашими заступниками. Товариство, яке отець за життя створив для молоді, діє й сьогодні. Великі люди за життя починають великі діла. І через десятки років ті діла сяють і вказують нам шлях до Христа. А на Страдицьку гору щороку 26 червня у день новомучеників Миколи і Володимира приходять тисячі прочан, де моляться за їх заступництвом.